З огляду на оприлюднення певної інформації Західноукраїнським медіа-центром «Нова журналістика» в рамках прес-конференції «Презентація результатів моніторингу конфлікту інтересів публічних службовців у Львівській області на основі методології громадського моніторингу соціальних мереж близьких осіб декларанта СМОПТ» громадський експерт проєкту Ірина Телька надіслала заяву, в якій просить публічно спростувати деякі неточності і внести зауваження щодо оприлюдненої на цій прес-конференції інформації. Далі я зачитую заяву, пряма мова від імені Ірини Тельки. Перш за все, хочу висловити кілька важливих ремарок. За посадою я головний редактор міської газети, а не районної, як це озвучувалося спікерами. Також я не є штатним експертом медіа-центру «Нова журналістика» чи представником ГО «Перші кроки» і не представляю інтересів Західноукраїнського медіа-центру «Нова журналістика». У рамках проєкту методології громадського моніторингу соціальних мереж близьких осіб декларанта, який впроваджувався на замовлення Міжнародного фонду відродження, я брала участь у його реалізації як громадський експерт поміж інших журналістів. По-друге, спікерами було також акцентовано увагу на тому, що у рамках провадження моніторингу мною були виявлені ознаки корупційних складових у діяннях певних депутатів Дороговищської сільської ради. А відтак я начебто звернулася у прокуратуру з метою реагування правоохоронних органів. Заявляю, особисто я не зверталася у прокуратуру з подібними заявами. Незмінним лишається той факт, що Миколаївським відділом Золочівської місцевої прокуратури Львівської області забезпечено участь у судовому розгляді 5 адміністративних справ, які стосувались депутатів Дороговицької сільської ради. Проте я до цього не маю жодного відношення. По-третє, як на мене, деякі висновки спікерів, зокрема, очевидно, що це класична корупційна схема про особисті його Тараса Зубрицького інтереси, є суб'єктивними висновками спікера і не мають жодного відношення до моніторингу, який здійснювався в рамках провадження проєкту. Такі вислови, на жаль, спричинили спотворення бачення та розуміння моніторингу, а саме викликали стійкі асоціації про причетність посадової особи до корупційних діянь. Вважаю, що спікерам слід було зазначити, що це є їхнім суб'єктивним баченням ситуації. Дякую. З повагою, Ірина Телька, головний редактор Миколаївських вістей. 02.12.2016. Це є заява пані Ірини Тельки. Дякую.